Привіт, друзі! Новий канал, нові ідеї і вирішення саме наших проблем. А ці питання я знаю краще, ніж пароль від своєї пошти. А саме, як створити інтернет-магазин? Як створити курси по 390 гривень, як нас вчить Воскресенський? Який конструктор сайтів обрати, щоб не витратити півжиття на вивчення? Як знайти контент? Як генерувати зображення? І найголовніше, мій друже, як на цьому заробити? Це основна концепція буде цього каналу. Тут буде розбори ваших лендінгів, ваших інтернет-магазинів, туторіали по фреймеру, вебфлоу, фотошопу, Canva, боже прости, дизайн, ідеї та фішки, які зразу можна впроваджувати. Мене звати Макс Куратов, у мене вже є один канал, але він саме російськомовний. Канал про дизайн, про запуск сайтів, про 3D-моделювання і дивляться його понад 100 тисяч людей. І одразу скажу, цей канал не тупо переклад мого старого каналу. Тут буде зовсім інші формати, інша атмосфера і теми, які важливі будуть саме для українців. Я створював курси і для Паші Шульга, для школи SEO, і Андрій Боринок, Параскул, та інших авторів і бізнесів, яким потрібно було донести дуже важкі речі простими словами. У мене у самого є десятки курсів на різні тематики. Це і фреймер, і вебфлоу, і фотошоп, і де шукати клієнтів на розробку сайтів. Так, мій друже, вони поки російською, не треба на мене давити, це питання часу, колись я обов'язково це все перекладу. А захочете купити, будь ласка. Ні, це теж нормально. Тут все залежить від того, що вам важливіше, чи получити знання, чи мова. Якщо мова, це теж ока. За 10 років я зробив, приблизно 500 сайтів. Я не просто робив сайти для сайтів, для портфоліо, для Behance. Ні, це комерційні сайти, де я розумію не лише, як зробити дизайн, а в цілому весь процес. Від де шукати цього клієнту, до як здати проекти і не получати безкінечні правки, нескінченні. Так, друзі, на початку ви це 100% побачите. Мені правда буде важко перейти на українську мову, але давайте по чесноку. У вас також є питаннячко, як зробити в автолайаутах кнопку, щоб вона нікуди ніде не полізла. Так що будемо доповнювати один одного. І так, моя мета – зробити живий канал для своїх, де ми будемо розвиватися всі разом. Тут кожен із вас буде частина контенту. Кожен ваш коментар під відео – це також буде контент. Я кожного разу буду питати, що вам буде цікаво, щоб ми вирішували свої проблеми, розуміли, як це робити, як на цьому заробляти, як це все монетизувати в житті. Ми робимо одну справу, ми робимо її разом. Це перше відео. Підтримай коментарем, і я буду тобі вдячний. Мене звати Макс Куратов. Пока!